Привіт, друзі! 30 червня Рада Європейського Союзу вже вирішила і опублікувала список країн, в які можна буде поїхати без самоізоляції. Ну що ж, поїхали до новин. Ну що ж, друзі, від 1 липня відкривається ще 15 країн середині Європейського Союзу. Тобто Україна не увійшла до цього списку знову. І зв'язано це із тим, що в Україні за останні два тижні різко піднялася захворюваність на коронавірус. В середньому увійшли в країни до цього списку, в яких захворюваних було 15 на 100 тисяч населення. В Україні за останні часи було близько 50. Захворюваних на 100 тисяч населення. Тому через це і Україна не увійшла до цього списку. Дані ці а, про підвищення або пониження захворюваності на COVID-19 Рада Європейського Союзу аналізує за останні 14 днів і за майбутні 14 днів, які будуть. Тобто, друзі, знову чекаємо цих два тижні і чекаємо на нові зміни. Можливо, цей графік спаде наниз і все буде добре і вже. Українці, які планують приїхати в Польщу на роботу або ж в туристичних цілях, зможуть без проблем уже приїхати до Польщі без 14-денної самоізоляції. І друзі, для тих, хто зараз працює в Польщі, для вас карантин продовжено, і ви собі без проблем можете ще працювати без виїзду, якщо у вас є звичайно така можливість. Також для тих, хто планує приїхати в Польщу, всі правила в'їзду залишаються без змін, тобто. Всі запрошення, що потрібно, всі документи, місце для самоізоляції, все залишається без змін. Я прикріплю посилання на відео, в якому йдеться про правила в'їзду на територію Польщі під час карантину. І ви зможете собі переглянути інформацію. І тоді вже задавати свої запитання, якщо вам буде щось незрозуміло, друзі. А яка ваша думка? Чи послабиться тенденція коронавірусу за наступні два тижні, тобто знизиться на території України? І хотів би подякувати всім підписникам, які допомагають іншим підписникам, які нові приходять, в запитаннях про те, як проїхати кордон або ж в будь-яких питаннях по документах? Мені дуже приємно за цим спостерігати. Робіть це і надалі. Ви робите дуже добру справу. Дуже вдячний вам за це. А для нових підписників хотів повідомити. Що якщо ви недавно перетинали кордон або ж будете перетинати кордон, також правила самоізоляції, чи вас відвідують в Україні чи в Польщі по самоізоляції, ви завжди можете написати про це в коментарях. Можливо, ви комусь допоможете, а можливо, комусь допоможете зекономити грошей при перетині кордону і тому подібне. А наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.